Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор». Вітаю! Ви слухаєте аудіоподкаст «Всесвіт трансформаційних ігор» з Юлією Облінських. Сьогодні я запросила на інтерв'ю Жанет Падалко. Вона є методологом та бізнес-тренером експертів, автор 7 ігор та 30 навчальних програм. Жанна, вітаю тебе! Вітаю! Дуже дякую за довіру і за таке приємне запрошення. До речі, ми з Жанною вже створювали один аудіоподкаст в 2019-му, в 2021-му році. Це було такий твій перехід, коли ти закривала свій салон краси, і ми тоді починали говорити, що ти пішла активно в коучинг та створення трансформаційних ігор. І от за ці 3 роки я хотіла тебе запитати, що змінилося в твоєму житті? Дуже гарне запитання. Буквально нещодавно я виставляла сторіс і порівнювала роботу, коли ти працюєш і керуєш своїм салоном краси, своїм офлайн-бізнесом, і тим, коли у тебе є свої авторські продукти, і який це кайф, коли реально в тебе немає найманих працівників, у тебе немає там офісу, оренди і купу-купу всього в тебе немає, але доходи, ну, не гірші, чим реальний бізнес, тим більше, що я знаю, яка наразі ситуація на ринку. І просто дуже з великою повагою ставлюся до тих людей, які тримаються, роблять все одно жінок і чоловіків гарними, бо куди ж без б'юті-індустрії. Але, ну, от реалії такі. І я зрозуміла, відчуваю, що набагато стала щасливішою. Бо ігри – це інструмент, який діє. Бо ігри – це інструмент, який діє одразу. І ти одразу бачиш ці зміни в очах людей. І тобі стає тепленько на серці. А ми зараз звикли до швидких результатів, до швидкого фідбеку. Тому однозначно, чим би ви не займалися, у вас має бути інструмент, який запалює очі людей. Можна просто його додати, не обов'язково робити на цьому абсолютний акцент. Але, бачите, я спокусилася і задоволена тим, що зараз можу запалювати очі, серця людей, допомагати їм рухатися до своїх цілей саме з допомогою трансформаційних коучингових бізнес-ігор. До речі, ти спокусила і мене. Влітку 23-го року я прийшла до Жанни і сказала, я відчуваю, що мені треба написати свою власну гру. Я дуже довго до цього йшла, і можу сказати, що ми так плідно попрацювали з тобою, і вже ця гра готова на правах реклами і власного подкасту. Я можу сказати, що в мене є власна трансформаційна гра, де гроші експерта. І щоб в неї пограти, ви можете написати мені в Instagram, в Direct. Ви хочете пограти офлайн в Києві чи онлайн з будь-якої точки планети. І ми з вами обов'язково це зробимо. Так що пишіть. Інструмент дуже класний. І можу сказати, що назва, яка зацікавлює просто всіх. Де ж мої гроші? Тригерить усіх. Так. Приходьте, ми знайдемо, де ваші гроші. Бо я вважаю, що треба шукати не в зовнішньому світі, а спочатку внутрішньому знайти. Так, однозначно треба відповісти на свої питання, які виникають прямо всередині, і тільки потім вже звертатися так у зовнішній світ. Бо дуже часто на іграх я бачу таку ситуацію, що клієнти – ті, які саме грають, та приходять, а де мої клієнти, як мені продавати. Тобто, ну, з такими запитами можна, та, і на твою гру приходити, і на інші там трансформаційні чи бізнес-ігри. І я бачу, що люди бояться працювати з клієнтами. От просто є страх перепрацювати, страх поглинання тим, що клієнт захопить повністю увагу, не знаю, там захопить життя, чи буде щось вимагати від експерта, те, що він дати не може, а можливо не хоче. І от в грі це дуже класно підсвічується, оце те, про що ти кажеш, та внутрішні питання свої. Яким чином я сам собі перешкоджаю шлях до грошей?
да, до зустрічі з клієнтами, до того, щоб реалізувати ті фінансові цілі, які я хочу. От самі ми собі є дійсно такою перепоною всередині. І от на грі його можна дістати. Це переконання негативне, цей страх, подивитися на нього і щось зробити в безпечному середовищі. Скажи, будь ласка, про що твої 7 ігор? Це мало, багато для тебе? Як ти це відчуваєш? Впродовж скількох років ти створила 7 ігор? І от для кого вони створені? 7 ігор – це мало. На мій погляд, це мало. Я б хотіла мати порядка 30 ігор. Бо будь-яка цікава, класна тема, яка допомагає людям розбиратися краще в собі, тренувати якісь навички, особливо бізнес-навички в тій чи іншій комунікації, конфлікти, перемовини, продажі, самопрезентація, ораторська майстерність. Ну, тобто, в принципі, будь-що, от береш будь-яку сферу бізнесу, будь-які навички, які там потрібні, і все це можна тренувати класно, весело і дуже-дуже продуктивно з допомогою ігор. Я тобі скажу, що за минулий рік я створила 3 гри. До цього в мене було 4, а створила от за буквально там навіть півроку. Я створила 3 гри. І вважаю, що ну я не ставила собі цілі на 24-й рік, скільки б я хотіла ще створити за цей рік, але я розумію, що мій арсенал, от з кожною новою випущеною грою, я розумію, що мій арсенал ще не закриває питання ринку. Ті моменти, в яких могли б допомогти ігри, вони постійно підсвічуються мені, це видно. І я розумію, що поки люди будуть живі і правити цим світом, да, не штучний інтелект, їм будуть цікаві питання саморозвитку. І тому ігри будуть завжди затребувані. Це така моя думка. А тим більше, що зараз ми живемо в таку епоху саме індивідуальності, коли ми всі розкриваємося в пошуці себе, в пошуці свого призначення, талантів. Тому ігри – це дуже крутий інструмент, яким легко користуватися, в принципі, будь-якій людині, яка навіть ніде не навчалася, а просто має хист до того, щоб послухати іншу людину, щиро поцікавитися її станом і допомогти не просто якоюсь рекомендацією, а допомогти правильним питанням. Правильним питанням, правильним фокусом, розширенням бачення. І в цьому дуже класно якраз і допомагають ігри. Я знаю, що в тебе є дуже багато ведучих жінок, які купують твої ігри, проводять їх далі вже своїм клієнтам. Розкажи, будь ласка, чи легко стати ведучою твоєї гри? Що для цього потрібно? Чому це їм вигідно? Чому вигідно клієнтам? Ведучою гри стати доволі легко, бо саме гра і її механіка, її техніки, прийоми, які закладені в цей інструмент, дозволяють експерту дуже просто проводити івент навіть на 100 людей. Тобто гра, вона може гратися як з одною людиною, так і з міні-групою, там 5, 6, 7, 8 чоловік. Так може бути і більш велика група – 10, 15, 20, 30, 40, 50, навіть і 100 людей. Чому просто стати ведучою? Бо механізм гри влаштований так, що тобі треба просто модерувати процес. А сама механіка, картки, завдання, інструкції, кроки – вони для клієнтів вже прописані всередині цього механізму, і тобі просто достатньо цей процес модерувати. І задавати запитання, показувати, хто ведучий, ось хто головний у цьому залі. Тому це просто. Достатньо пограти один раз в гру, прийти на консультацію година-півтори, десь максимум це дві, отримати коробку гри і подивитися навчальні відео. Потім, по бажанню, можна скласти екзамен і проводити цю гру вже на групу. Чим це вигідно моїм клієнтам купувати гру і проводити її? Тому що
більш легкого і комфортного інструменту для того, щоб працювати з групою і щоб усі люди були максимально залучені в цей процес, його просто не існує. Бо коли ти пишеш майстер-клас, проводиш майстер-клас, потім тобі треба підготуватися, все зібрати, тобі треба постійно утримувати увагу, контролювати цей процес. А коли ти проводиш гру, картки, поле, кубики, все це роблять за тебе. Ти навіть можеш тихенько собі сидіти, і коли люди вже знають правила, вони кидають кубик, виймають картки, відповідають на запитання, і тим самим реально максимально залучені у цей процес. Бо ігри – це прикладний інструмент. Ігри – це прикладний інструмент, який одразу ти використовуєш, відповідаєш на ті запитання, які там є, відносно своєї ситуації. Не якісь там видумані, не щось гіпотетичне може бути там у цього експерта, який там розказує майстер-клас от на своєму прикладі, в нього буде така ситуація. Не завжди люди, сидячи в залі, слухаючи експерта, вони на себе її одягають. А в грі, хочеш не хочеш, тобі прийдеться відповідати щось, і ти не можеш відповідати що-небудь. Ти все одно висловлюєш свою думку і тим самим прокачуєшся в питаннях, які тобі там потрапляються, які ти, можливо, купуєш, чи ну якимсь чином вони тобі там піднімаються в ігровому полі. Тобто, для моїх клієнтів, які купують ігри для проведення, це простий спосіб працювати з групою будь-якого розміру, легкий, комфортний і максимально ефективний, тому що це прикладний інструмент і дорослим людям, які вже дуже багато де навчилися, вже люди знають, що робити і як робити, їм залишилося реально тільки навчитися використовувати ці знання для себе. І на грі ти отримуєш якесь питання, якесь завдання, тобі треба, щоб не впасти обличчям в багнюку, тобі треба реально згадати, що ти знаєш, що ти вмієш і так далі, і дати влучну класну відповідь. Ось, таким чином це для людей максимально корисно, і вони люблять приходити повторно, повторно і повторно, тому що прокачують свої реальні ситуації, не якісь видумані. Ось це, мабуть, така основна причина. Також на гру клієнти збираються набагато легше. Бо якщо коуч починає чи розказує про коуч-сесію, ну, то довіритися треба, знаєте, якось так притертися один до одного. А на грі це зробити максимально безпечно, бо гра – це не індивідуальна сесія, на якій треба розкриватися, а гра – це ніби, знаєш, так якось схитрити, десь пошуткувати, там і так далі, і так далі. І якби і не треба тобі душу відкривати. І ще вони нібито думають, що не обов'язково це і реалізовувати, ми ж граємось, але що я помічаю своїх клієнтів, що вони настільки загораються цими ідеями, в них так виростають крила, що вони одразу починають це реалізовувати, внідрять. Так, про те, що люди можуть в грі більше розігнати своєї креативності, бо ти їм нагадуєш, що це ігровий світ, тут все понарошку, тут все не в реалі. Так, і тому просто пофантазуйте, а як би це було, якби можливо було б все. Людина починає відкриватися, креативити, фантазувати, і потім в кінці грі каже, слухай, а я взагалі-то можу це зробити? А чому я раніше так не думала? Дай, як, а що, так можна було? Ось тут. Так, так. Так, це така ситуація. І, бо якийсь уявний світ, ігровий світ, в ньому у нас не спрацьовує захисний механізм психіки. Тобто, коли ми граємося, нам не треба захищатися. Нам треба просто отримувати задоволення, вирішувати якісь там задачки, дуркувати і так далі. І от приходиш на бізнес-гру з запитом якимось, фантазуєш, а потім вже на тверезу голову приймаєш рішення, коли гра закінчилася. І виявляється, що набагато краще генерувати ідеї саме так, аніж так, що, о Боже, нас там щось припирає, давайте щось робити. Так що ігри – це приємний інструмент для вирішення будь-яких запитань, як бізнес, так і психологічних, особистих. І прокачка, звичайно, навиків комунікації – це, мабуть, топ.
Бо часто в бізнес-іграх присутні моменти, коли треба про щось домовитися з гравцями, виконати якусь вправу. Можливо, навіть із усією групою. Так, от в тебе є також такі прийоми дуже круті. Коли вийти з зони комфорту, часто люди соромляться, їм страшно. Останній раз в мене була така ситуація. Клієнці треба було повернутися спиною до зали, ми мали обговорювати її питання, і в той момент вона каже: «О, грісіні в стаканчику стоїть, а можна я буду їх їсти зараз?» Тобто, наскільки я розумію, великий стрес. Ось вона виходить із зони комфорту, і я кажу: «Ні, ніяких грісіні, просто слухай, стійте і слухайте, бо якщо ви зараз будете гризти, ви не будете чути нас, ви відволікаєтесь». Це було дуже цікаво. І не всі погоджуються виходити з зони комфорту. Останній раз теж дівчина відмовилася. Я не буду це робити. Я не буду пересаджувати двох людей між собою. Нібито дуже таке просте завдання, але воно потребує якихось внутрішніх навичок. Хоча б просто запитати, чи можеш ти мені допомогти під час гри це зробити. Вона відмовилася, і коли я запитала, я їй поставила питання, я пробралася глибше, і вона все ж таки виконала це завдання. І ми їй показали, що світ не такий страшний, можуть бути і безпечні ситуації. Світ – це не небезпека завжди. І через цей прийом, мені здається, я так вважаю, що вона прям по-іншому подивилася на людей, на світ і на себе. Та, бачиш, як класно. Не те, що завдання ті, які, в принципі, здаються простими, для декого вони можуть стати справжнім викликом, але якщо людина в ігровій формі переможе цей виклик, її психіка запам'ятовує це як перемогу. Не перемогу по нарожку, не перемогу в грі. Психіка записує реально як перемогу. Чим цей інструмент і реально корисний. Сильний, корисний, знаєш, суперсила ігор, те, що психіка наша не розрізняє, де реальність, а де гра. Вона усі емоції, всі відчуття проживає так, ніби воно є і насправді. А в принципі, якщо ми сміємося в грі, то ми відчуваємо те саме, коли ми сміємося і за рамками гри. Це наші емоції. У будь-якому випадку вони щирі. Тому наша психіка запам'ятовує цей досвід і може цим досвідом користуватися уже в реальному житті при вирішенні реальних питань. Як, знаєш, підготовка до екзамену чи підготовка до якихось складних перемовин. Ось, але це в такому не просто тренувальному форматі, а ще і плюс розважальному форматі, що дає заряд такої позитивної енергії, і вже людина не сприймає це дійсно, як ти кажеш, небезпечним. Давай поговоримо про контент, який ти створюєш. До речі, шановні слухачі, в описі є посилання на інстаграм Жанет. Переходьте та підписуйтесь. Ви впізнаєте її по жовтому капелюху. Є таке. Жанна, скажи, будь ласка, як тобі вдається так багато класного контенту створювати і майже щоденно його розміщувати? Це і рілси, і навчання, і ідеї, сценарії, тренди ти зараз записуєш, і в сторіс ти багато є. От, що з тобою відбувається? Як тобі це вдається? Дякую за ці слова, бо мені здається, що в мене повний треш і крах з контентом. Ні, я очікую, на сьогоднішній день. Я кожен день дивлюся тебе, і коли ти є, а ти є постійно і в сторіс, і в рілсах я на тебе підписалася, колокольчик поставила, оту зірочку в інстаграмі. До речі, це теж була твоєю порадою в рілсі. Це дуже крутий маркетинговий ход. Мені це дуже сподобалося. В мене профдеформація, я тепер все сприймаю через призму, для чого ти це робиш. Це дуже класно. Я що рекомендувала під цей зірочку поставити? Боже, яка молодець. Яка молодець. Я думаю, боже, яка крута Жанна. Як можна було до цього допетрити? Це ж елементарно. Ти покроково розповідаєш людям, що тобі від них треба. До речі, підписуйтеся на канал Go Beauty, ставте колокольчик, щоб ви не пропустили наступні випуски.
можна сказати, така маніпуляція зашита в ролику. Але все ж таки, в твоїх рілсах є дуже багато, думаю, на 100% користі для експертів. І от коли я бачу кожен день, я розумію, що все гаразд, Україна є, Україна буде, життя продовжується, який би в мене настрій не був, але Жанна вже під'їхала з новим контентом. Тобто, все нормально, Жанна. Я лише хочу підтримати тебе, що все не тільки нормально, а все класно. Да, отже, дякую. Питання, звідки ти береш цю енергію і ідеї? Перш за все, я беру ідею з того, що мені самі цікаво як експерту. Я не роблю того, що мені не цікаво. Те, що мені цікаво, я розумію, що буде цікаво і іншим експертам. Тобто моїй цільовій аудиторії. Бо мені дуже цікаво працювати саме з людьми, з якими ми говоримо на одній мові. І я вважаю, що неправильно щось видумувати там, а давайте щось там десь знайдемо якісь там речі, які от цікаво людям, але мені вони не будуть відгукуватися, я про них не буду енергійно так говорити. Вони не будуть корисні нікому, бо я їх, в принципі, не зроблю. Такий парадокс. Так. Тобто я створюю контент з того, що мені цікаво. Плюс контент, він дуже підв'язаний до того, який запуск я роблю. Це міні-запуск на те, щоб пограти в якусь гру, чи це міні-запуск на те, щоб люди прийшли на якийсь майстер-клас або на великий курс. Дуже багато значить, який буде виходити контент перед тим, ну, які будуть в мене продажі в блозі. Бо просто контент заради контенту, ну, якби, це не цікаво. А якщо в мене є корисний контент, то, звичайно, люди будуть дивитися, використовувати і вже відчувати те, що мої поради, мої рекомендації, моє бачення працює. Ну, а що може бути краще, ніж така рекомендація, скажімо так. Коли ти відчув, що інструменти експерта працюють, то тоді, звичайно, ти будеш довіряти, і якщо в тебе буде якесь питання в тій чи іншій сфері, то ти звернешся до цього експерта. В мене є один доволі дорогий такий продукт, ну як, порівняно з чим, але це консультація, яка коштує 5 тисяч гривень, і у мене її регулярно купують, але я її в блозі не продаю. Чому? Тому що люди звертаються за питаннями за різними, і коли людина звернулася, я їй допомагаю, і вона мене запитує, далі і далі я вже можу їй запропонувати там прийти пограти на гру або прийти ось на цю об'ємну таку велику консультацію. Називається вона «Матриця сенсів», там, де ми повністю розкладаємо весь контент, який треба експерту показувати, транслювати, знімати у своєму блозі всі сенси, які хоче експерт передати своїй аудиторії. Ось, тобто це все прописується, там 35 інструментів використовується. Ну, дуже така потужна річ. Але про її мені навіть не треба відкривати на неї продажі, бо я роблю якісний контент, провожу з людьми там ігри, да, розповідаю про це все, показую, з якими я експертами працюю, хто створює. І от і люди ходять і до випускників моїх курсів, до авторів ігор, які закінчили у мене навчання, так? І, тобто, така у нас вже своя екосистема складається з колегами. Ну так, я бачу, що в тебе багато довіри від людей на твоєму блозі. Є така історія, дуже, дуже це приємно. Дякую тобі за ці слова, бо реально я щось останнім часом трошки пала духом. Це весна. Це переход природи. Я так собі придумала, що це переход природи. І я теж у цьому світі гість, і я маю теж дочекатися, коли ж буде тепло, красиво, і, можливо, тоді в мене буде більше енергії. Я думаю, що багато хто переживає. Ну, слухайте, війна йде. Тут взагалі постійно, думаю, ці емоційні гойдалки, ми вже до них звикли, але вони все рівно нами керують. Це не можна про це забувати, і це, як сказати, знецінювати. Бо коли ми знецінюємо такий фактор,
Це ж все впливає на нашу енергію, на наше бажання підніматися зранку і думати над своїм контентом, над своїми інстаграм-сторінками або і над своїми додатковими продуктами, де ми експерти. І якщо ми будемо це знецінювати, ми будемо автоматично думати, що це з нами щось не так. А я вважаю, що ні. Ми не можемо себе порівнювати з нами колишніми там до 22-го року. Так, так, однозначно треба з повагою ставитися до свого стану, приймати його реально будь-яким і в той же час використовувати якісь інструменти для підняття свого духу. Бо не можна здаватися, треба йти до перемоги. І от ти задала запитання про рилси і також згадала, що я знімаю зараз рилси про тренди. Останній рилс, який я викладала, це був якраз про тренди, те, що організовувати живі заходи. І я ще подумала про це. Я не хочу бути в цьому тренді зараз. Чому? Не заходить поки що. А гра – це ж є живий захід? Ти ж збираєш ігри, і буквально за скільки там місяць тебе вийшла гра, ти вже чотири... Я рахувала, за один місяць 4 гри провела, плюс отримала ще 2 запрошення за кордон. Ну, тобто, я також слідкую за твоїм так, блогом. Так, я вже була у Варшаві і ще їду в Нью-Йорк. Українцям проводити гру. Круто, круто. Але я знаю, що ще є Литва, якщо я не помиляюсь. То вже 3... Литва є онлайн, так, да, вони хочуть онлайн. То вже 3 запрошення за кордон. Ось, і ти кажеш, що тобі не подобається цей тренд. Бачиш, а я бачила його, як організувати конференцію якусь з якимись людьми. Беру і знецінюю себе. Так, так. Ігри – це якраз дуже швидко збираються. Не треба організовувати якийсь суперконтекст, якісь придумувати там суперрозваги. Сама гра на столі, картки, організація цього саме процесу самопізнання і пізнання один одного закладено в механіці. Тобі вже не треба нічого видумувати. Головне – просто зібрати людей. І прийти самій. І прийти самій, точно. Щоб розкласти картки на поле. І слідкувати за таймінгом. Так, так. Все ж таки, щодо контенту повернемося. Я знаю, що в тебе є дуже класна порада для експертів. Як створювати багато контенту? Я цю історію знаю, я хочу, щоб і інші дізналися, експерти. Так. А яка саме порада тобі більше за все подобається, знаєш? Ну, що ти збираєш... всі ідеї докупи, ти готуєшся до цього, як до виходу із себе. Ти їдеш в студію, береш людину, в тебе є сценарій, декілька образів одягу, і все це ти разом записуєш. От як тобі прийшла ця ідея? Чому вона класна? Чому треба користуватися? Ну, це просто топова ідея. Я не знаю, як раніше без цього можна було виживати, бо я не монтую відео сама, я заздалегідь продумую стратегію, що я буду публікувати, яких я цілей хочу досягти. І, звичайно, що які одиниці контенту мені допоможуть туди рухатися. Ось, бо кожна одиниця контенту, вона має допомагати мені досягати цілей. Тобто, кожна одиниця контенту, вона веде клієнта до пізнання мене як експерта, і розвиває цікавість до моїх продуктів. Тому я придумую це заздалегідь, це набагато легше, бо коли ти публікуєш рандомно і кожного дня, там, наприклад, можеш щось знімати, писати експерту, який монтує рилси, ось змонтуй мені це все, тобто це якийсь суцільний хаос. А коли ти заздалегідь це відзняв, людина планує свій час, вона все зробила, підігнала, трошечки наперед тобі виклала ті відеоролики. І тоді ти маєш фору, тоді в тебе немає напруги і тривоги, що тобі ось щось треба випустити, щось треба опублікувати, а у тебе немає нічого. Тобто вже під загрозою твій гарний настрій.
Тому ця ідея для мене просто, я не знаю, якась вона супер максимально очевидна. За декілька годин ти знімаєш реально собі на місяць контенту, віддаєш його підрядчикам, щоб вони його монтували. І, будь ласка, алілуя, все готове. Супер, це прям, ну, дуже корисно. Так, ще можу сказати про дописи. У мене є дуже чудова жінка-копірайтер, якій я наговорюю голосом текст, і вона його обробляє класно, шліфує, щоб не було повторень слів, щоб було правильно вибудоване речення. І також я маю таку допомогу. Швидко є якась думка, я наговорила, людина обробила, написала, і вже якби в мене готово. Дуже останній допис, який я публікувала з її допомогою, викликав просто мега-резонанс. Настільки мені вдалося підняти таку класну тему, і вона мені, копірайтер, це правильно обробила, і прям така дуже крута колаборація вийшла. А ти знаєш, я, до речі, цього боюся, щоб не втратити свою індивідуальність. Мені подобається, як я роблю свої пости. І існує така шаблонна думка, я десь її взяла, в свою голову посадила, і тепер теж так думаю. А зараз ти мені просто шаблони розкриваєш і кажеш, та ні, не треба цього боятися. Може бути людина така своя, яка буде під тебе писати, ну, такою зрозумілою мовою, що навіть не зрозуміло, що це писала не ти. Так, бо ти наговорюєш голосовим, ти говориш свої слова, свою думку, бо мені простіше сказати, аніж сісти і написати. Ну, звичайно, коли я треную навичку написання, коли ми створюємо ігри, формулюємо там запитання, завдання, тобто в мене вже це прокачано. Але коли мені треба написати допис, я трошечки гублюся, бо не так часто в цьому тренуюся. І тому я наговорила, і людина моїми словами, але просто докрутила певні речення, щоб донести основну думку, і все, і написала. Тобто, ти, якщо захочеш, ти сама з цього аудіо, в принципі, приблизно плюс-мінус такий же допис напишеш. Варто спробувати. Це буде прискорювати генерацію контенту. Ну, це круто, дякую тобі дуже. А от звідки можна експерту черпати ідеї? Може, є якісь ресурси? Ніякими ресурсами, окрім питань твоїх клієнтів і запитів, не треба користуватися. Треба регулярно вивчати свою цільову аудиторію, проводити з ними інтерв'ю, проводити з ними ігри і записувати абсолютно все, де в них є складнощі, супротив, як вони формулюють фрази, як вони в іграх заперечення видають. Якщо, наприклад, записати на аудіо усю гру твоїх клієнтів чи там на відео, з цього можна просто на рік собі взяти матеріалів для дуже влучного, класного контенту. Найкращі джерела нашого контенту і ідей – це наші клієнти і їх запити. Звичайно, можна підглянути конкурентів, що вони там пишуть, бо вони також вивчають свою аудиторію. Ось, але все одно в тебе з твоїми клієнтами свій коннект, своя мова, свої якісь фішки. І те, що від тебе зайде твоїм клієнтам, не факт, що те, що сказав інший експерт, також буде цікавим і якось висвітленим аутентично. Ну, тобто, і більше, коли ти народжуєш оцей контент, коли в тебе народжується всередині інсайт, о, ось, точно, я знаю, оце буде цікаво моїм клієнтам, оце ти це просто відчуваєш. І тоді в тебе дуже комфортний і класний контент. Хай його може бути трошки менше, ніж якщо б копіювати чи десь надихатися чиїмось ідеями. Так, але він буде набагато влучнішим. Достатньо одного влучного класного допису чи релса для того, щоб закохати в себе клієнта і щоб він став тобі довіряти, аніж там, знаєш, буде сотня, але він вже загубиться в цих всіх цінностях там і так далі. І ти просто вже, знаєш, око буде замилене на твій контент. Тому треба давати регулярний контент, але також занадто всього багато, кашу малашу таку робити не треба. Ось тому для мене саме найкраще джерело – це якраз от запити моїх клієнтів.
Жанна, які в тебе плани на 3 місяці? Я знаю, що в тебе є план. Обов'язково має бути. В мене план наприкінці літа. Я хочу зробити запуск на 1 мільйон. Я не знаю, на яку це тему буде запуск, що це буде, але я хочу зробити запуск на 1 мільйон. На 1 мільйон чого? Гривень. Може, підписників? На 1 мільйон гривень. Я думаю, що під кінець літа, початок осені, десь буде так. Ось. Тому якби над цим і працюю. Я зрозуміла, що мені дуже подобається запускати нові проекти, створювати нові ігри, робити щось нове. І прям це тригерить мене. І я бачу, наскільки це відгукується моїй аудиторії, моїм підписникам, якісь новинки. Тому роблю ставку все-таки на якусь нову тему. Є ідеї? Є. Побачимо. Дуже класна розмова. Я тобі дуже вдячна. Хочу сказати слухачам нашим, що Жанет приготувала подарунок за підписку. Для цього треба написати в її директ слово «пастка». Ми напишемо це ще в описі. «Пастка». І тоді ви отримаєте її статтю про помилки у створенні авторських продуктів. Це дуже-дуже цікаво. Так, дякую. Користуйтеся, бо цей безкоштовний продукт, він викликав масу просто позитивних відгуків. Я навіть на платні продукти свої стільки відгуків не назбирала реально, бо люди дають відгуки, але їх про це треба запитувати. А люди мені після цієї статті реально просто дуже багато писали. Боже, як цікаво, як круто, оце так, я там для себе і те придумала, і це придумала. Тобто, прям я здивувалася, думаю, це круто, що безкоштовний продукт, реально люди, по-перше, читають, по-друге, мабуть, він дійсно грамотно складений, раз є такий відгук, є такий результат у людей, бо щоб незнайома людина, яка підписалася з реклами, написала «Вау, яка класна стаття, я для себе купу знайшла інсайтів», ну це щось, якесь чудо. Меджик. Я теж вже написала «пастка» і вже отримала цю статтю. І ви робіть так само. Дякую. Дякую, Жанна, що ти сьогодні була в мене в гостях. Мені завжди дуже приємно з тобою спілкуватися. Я думаю, що ми продовжимо цю традицію. Сподіваюся, що нашим слухачам теж дуже сподобалося. Тому пишіть відгуки і пишіть запитання, щоб Жанна могла відповісти на них в коментарях. Дякую. Дякую всім. Прекрасного дня, ночі. Коли б ви не слухали цей подкаст, знайте, що після прослуховування в вашому житті піде дуже багато вдачі і чудових людей на вашому життєвому шляху. Дякую, що прослухали цей аудіоподкаст і до зустрічі в наступних випусках. Подкаст «Всесвіт трансформаційних ігор».